Санітарні заходи під час карантину також впровадили в установі окружного адміністративного суду. На вході біля турнікету фахівець з медичною освітою, всім без винятку, журналістам у тому числі, вимірює температуру безконтактним термометром. Якщо температура підвищена, людині рекомендують негайно звернутися до свого сімейного лікаря. Також запевняють працівники суду, в приміщенні регулярно миють підлогу з дезінфекційним засобом, а також обробляють ручки, дверей і поручні. Перш за все, симптоми коронавірусу починаються з підвищеної температури. За умови будемо прохати не відвідувати приміщення, за умови якомога швидше надати відповідні документи, тобто реалізувати візит до суду та звернутися до лікаря.